Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Розмови про потенційну покупку тисячі бойових машин піхоти Сиві 90 для України, що розпочалися у червні 2023 року, набувають конкретних деталей. Міністерство оборони України повідомило, що провело зустріч з Агентством оборонних матеріалів Швеції разом із Міністерством стратегічних промислових планів, де обговорювалися умови та терміни закупівлі партії бойових машин піхоти Сиві 90 для України. Під час наради представники України та Швеції визначили фінансові зобов'язання України щодо участі у проєкті, а також умови та строки придбання Сиві 90 йдеться у повідомленні. Спочатку для Збройних сил України будуть закуплені бойові машини, а згодом розглядатиметься їхня поступова локалізація. Ця угода не лише дозволить здійснити поставки озброєнь, а й сприятиме розвитку співпраці у сфері оборонної промисловості, зокрема, можливості локалізувати частину виробництва в Україні, заявив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. У поточних умовах важко уявити швидкий шлях отримання бойової машина пехоти сіві 90, якщо мова йде про комерційний контракт. Процес локалізації бойової машини пехоти, таких як сіві 90, вимагає декілька років, що підтверджують контракти з Чехією та Словаччиною, де досягнуто 80% рівень локалізації. Однак слід мати на увазі поточні вартості сіві 90. Ціни на останню версію мки коливаються від 10 до 12 мільйонів доларів за одиницю. Фінансування таких покупок можливе за рахунок фінансової допомоги. Сиви 90-м одна з найкращих бойових машина пехоти у світі, що постійно конкурує за код та ланкс КФ 41. Це 37 тонна машина, яка вміщує сім Вісім бійців десанту має бронювання проти автоматичних гармат, активну систему амортизації Active Dempен, 1000, тисяча, сильний двигун та різноманітне озброєння. Завдяки ходовій частині до 80 тонн, cv 90 дозволяє різноманітні конфігурації, оскільки кожен замовник може адаптувати машину до своїх потреб. Наприклад, коли Нідерланди замовляли cv 90, вони збільшили висоту відділення десанту. Таким чином, Вибір бойового модуля, озброєння, систем захисту та інших опцій зазвичай визначається замовником.